Вже традиційно ми даруємо перші вишиванки для новонароджених у Львівському перинатальному центрі. Це оберіг, який передається від серця до серця, і ми дякуємо кожному благодійнику, який долучається до цього важливого проєкту. Стану я в неділеньку споза ранку, подарую милому вишиванку. Бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця. Бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця. Вчора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Це традиційний одяг кожного українця. Я щиро дякую за першу вишиванку для свого синочка і вірю в те, що скоро буде перемога. Слава Україні!